Вітаю, дорогі друзі. Білий піон – це білі, ніжні квіти. Букети з піонів можна подарувати близькій людині або коханій дівчині. Білий піон – це велике кохання. Яскраві, невибагливі квіти піонів прикрашають клумби, садові комплекси та оранжереї. Їх люблять ландшафтні дизайнери, флористи та садівники-аматори. Магія і аромат квітки притягує погляди і, звичайно, викликає найромантичніші емоції. Тому в країні Азії піони призвали квітами кохання. Піони символізують ніжність, гордість. Квіти одночасно поєднують собі силу і тремтливість. Дуже красиві білі піони. Піони, білі піони – це велике кохання. Білі піони – це велике кохання. Ну все, дорогі друзі, до нової зустрічі. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі.